9 грудня головний рабин Запорізької області, представники Департаменту культури облдержадміністрації, декотрі науковці і громадські діячі побували на частково розораному старовинному єврейському цвинтарі у Гуляйполі. Намагались з'ясувати всі обставини конфлікту. Ми почули про це тільки вчора з телевізора. Виник великий скандал. Нам почали дзвонити зі всього світу. Дзвонили з ізраїльського посольства, з Федерації єврейських спільнот в Україні. Запитують, що відбувається. Це не по-людськи. Треба якось відокремити цю землю. Для чого ми сьогодні прийняли рішення на сесії? Щоб чітко були межі встановлені цього кладовища. На цьому цвинтарі поховані гуляйпільці, котрі жили у минулому та позаминулому століттях. Це підприємці, міщани, лікарі. Є тут могили й двох єврейських священнослужителів, які колись працювали у місцевій синагозі, розповів присутнім Нахум Ерентрой. Рабин підкреслив важливість збереження цього історичного місця на державному рівні. Сам фермер, який розорав частину цвинтаря, на зустріч із громадою не прийшов. Приймаємо заяву про встановлення щойно виявленої пам'ятки. Приймаємо заяву про встановлення щойно виявленої пам'ятки. Починаємо процедуру її визнання. Чим швидше ви з документами будете у мене, тим швидше ми зробимо історичну довідку, в якій я бачу головне завдання – дійсно визначити межі цвинтаря і надати статус історичної пам'ятки місцевого значення, щоб місцева влада захищала цю пам'ятку. І за максимум місяць ми всю цю документацію зробимо. Я думаю, що нам у цьому допоможуть і громадськість, і центр, і науковці, тому що головне завдання – цей цвинтар зберегти. Нахум Ерентрой пообіцяв присутнім силами єврейської громади відновити сплюндровану частину цвинтаря. Після цього вшанував пам'ять померлих поминальною молитвою. На завершення свого візиту відвідав міську синагогу, розташовану в центрі міста на вулиці Нестора Махна. Обговорення ситуації, що склалась навколо єврейського цвинтаря, продовжилось і у Гуляйпільській міській раді. Розпахано, там могил не було. Бо там ограда то стояв. Принесли шматочок кістки, вона тварина. Посадовці наполягали на об'єднанні зусиль Гуляйпільської та Запорізької громад для конструктивного вирішення цієї проблеми. Фермер розпахав земельну ділянку без взагалі яких правоустановлюючих документів. Да, це порушення. Да, цим ще зараз займається поліція, проводить своє розслідування. Але щоб дійсно встановити саме межі цього кладовища, проводяться вже певні роботи, в першу чергу надання дозволу міської ради. Не саме кладовище розпахане, а частина перед кладовищем розпахана. І от коли вже будуть встановлені ці межі, я повторюся, тоді ми чітко будемо знати, де саме знаходилось це кладовище. Те, що сьогодні відбувається в Гуляйполі, це, можна сказати, чудовий приклад того, як має відбуватися взагалі вирішення питань. Тому що сьогодні поєднали зусилля і департамент культури обласний, і місцева культура, і місцевий голова, і активісти. І не в суперечках народжується істина. А коли ми хочемо все-таки досягнути мети поставлена, а сьогодні вона в нас саме в збереженні єврейського кладовища, то такі дії сумісні. Вони призводять до результату. Стосовно гуляйпільського фермера відкрили кримінальне провадження за самовільне зайняття земельної ділянки та наругу над могилою. За ознаками частини 2 статті 197 та частини 1 статті 297 Кримінального кодексу України. Зараз триває слідство. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.